Повертаємось додому з новими оборонними пакетами. Більше нової, більше потужної зброї для фронту. Більше захисту для наших людей. Більше політичної підтримки. Дякую Британії за домовленість про навчання наших пілотів. Створюємо коаліцію для тренування пілотів на сучасних західних літаках. Британія, так, Польща, так. І я впевнений, підключиться Франція і інші партнери. Ми продовжуємо працювати і над коаліцією винищувачів. Рухаємось активно. Звичайно, дякую Британії за long-range можливості для наших воїнів, за далекобійність. Отже, головні результати за ці дні – нова зброя.